Вітаю глядачів телеканалу «ЮАСУМ». Це програма «Тема дня». За даними МОЗ, з початку року в Україні зафіксовано понад 38 тисяч випадків кору. 15 з них – летальні. Таким чином Україна очолює десятку країн Європи за рівнем захворюваності. Сьогодні ж говоримо про те, яка ситуація в області, коли варто починати робити щеплення та за яких умов. І у мене в студії Ірина Троцька, заступник головного лікаря обласної інфекційної лікарні, та Оксана Сташко, головний педіатр управління охорони здоров'я Сумської ОДА. Вітаю вас. Вітаю. Пані Ірино, за останній тиждень, за інформацією МОЗ, маємо понад 1700 захворювань на кір. Будь ласка, ці цифри, всеукраїнські цифри, про що вони свідчать? Чи можемо назвати це вже епідемією в Україні? Так, безумовно, на жаль, ми маємо епідемію кору. Після періоду хибної стабілізації, який спостерігався влітку, ми маємо знов підвищення захворюваності, що пов'язане з тим, що дітки повернулись з канікул, сформувались організовані колективи, і де йде активний обмін вірусами. То ми, безумовно, нас це не може не хвилювати, і нас це не може не насторожувати. І поки що не сформується достатній прошарок людей, які мають імунітет проти кору, то ми будемо мати і подальше підвищення захворюваності. Ми очікуємо, як це було в цьому році, якщо не буде того прошарку, то ми можемо мати ще більший рівень захворюваності, на жаль, в зимні місяці, коли буде захворюваність нас турбувати на грип в тому числі. Тобто ми можемо мати дуже серйозну проблему по епідситуації, коли одночасно буде захворюваність як на кір, так і на грип ГРВІ. Не хотілося б, щоб це було. І ми, ну, вважаю я за те, що ми маємо не, ну, скажімо так, істественне сформування прошарку за рахунок перехворілих. Бажано, щоб це був прошарок за рахунок вакцинованих. Ще один момент. За років незалежності, коли був такий найбільший спалах, найбільша кількість захворюваності, і чи немає ризику, що цього року ми підемо на рекорд? Ну, цей ризик є. Бо так, як ми маємо зараз рівень вакцинації у наших західних областях України, на жаль, там недостатній рівень вакцинації, і хворіє дуже багато діток, дуже багато. Стосовно місцевих цифр, скільки захворілих маємо? На щастя, ми не маємо, ну, такого рівня захворілих, як в інших областях України, але це достатньо. Це, ну, так, незначний рекорд ми теж маємо, бо за декілька років до 2018 року ми мали 2, 3, 5, в минулому році 8 випадків це було, а так, щоб за практично 2,5 сотні перевалило, це у нас рідко таке ставалося. Да? Значить, ми на сьогодні маємо 280 випадків кору. З початку року. З початку року, так. Сумщина долучилась з другого кварталу до захворюваності. В першому у нас всього було 5 випадків, а вже з другого, це всі майже 280, це оці 6 місяців, що було з другого кварталу, починаючи з травня місяця. І ми зараз маємо, але ми маємо не так, як в Україні, де 60% дітей і 40% дорослих, ми маємо у себе 70% серед дорослих і 30% серед дітей, бо діти у нас щеплені, ну, більш-менш. Хотілося б краще, але більш-менш, то діти хворіють рідше у нас. Дякую. Пані Оксано, стосовно дітей, пані Ірина озвучила цифру. Будь ласка, чи спостерігається динаміка дорослу захворюваності в останні місяці? І які регіони найбільше випадків захворювання мають? Так, дійсно, має такий хвилеподібний такий вигляд захворюваність. І зараз спостерігається, дещо знову набираємо ми силу по кількості захворілих. Райони всі затронуті абсолютно по всій області. Найбільше у нас Лебедин, район, той, який більша кількість дітей захворіло. І це зв'язано з тим, що діти не були вакциновані. А про Лебедин говорили ще навесні, тобто там зберігається кількість? Ні.
Я взагалі з початку року. Дякую. За даними МОЗ, найвища захворюваність на кір у Львівській, Івано-Франківській, Одеській, Закарпатській, Тернопільській областях та в Києві. Це пов'язує з низьким рівнем щеплення. Прошу режисерів проілюструвати інфографіку стосовно кількості щеплень проти кору, паротиту та краснухи в Україні. Будь ласка. Пані Оксано, стосовно Сумської області, яку кількість щеплень маємо на 2018 рік стосовно дітей? Рівень щепленості в нас в середньому вже десь 70%. Це тих, які підлягали щепленню у цьому році. Я не скажу, що це досить високий рівень, ні. Для того, щоб ми не допустили в подальшому таких спалахів кору, ми повинні досягти рівня 95%. В іншому випадку, ми кожні спорадично та кожні 5-6 років ми будемо мати такі спалахи. Якщо порівнювати з минулими роками, то все ж таки є динаміка до росту кількості щеплень? Чи все ж таки залишається якась там одна цифра? Звичайно, якщо порівнювати період з 2008 року, 2010 рік, коли у нас було дуже мало вакцин кількості, ми не забезпечені були імунобіологічними препаратами, то зараз ми маємо достатні кількості вакцин і можемо щеплювати, покрити повністю всі підлягаючі контингенти. Згідно з календарем щеплення, проти кору потрібно робити щеплення у 12 місяців та в 6 років. Глядачі, до речі, можуть ознайомитися з повним календарем щеплень. Будь ласка, прошу режисерів проілюструвати. Але разом з тим, видання «Факти» пише про те, що ті люди, які захворіли цього року, мали щеплення або одне, або дві, серед тих захворівших. Будь ласка, про що це свідчить? Два щеплення недостатньо, для того, щоб захворіти, наскільки я розумію, так? Не захворіти, вірніше. Я вам скажу так, що дійсно два щеплення повинно бути. І, як правило, ті, які щеплені, не хворіють. Але допускається 5% людей, які не відкликнуться на якісь щеплення. Вони не сформують імунітет проти даного захворювання. І ці 5%, якби ми щеплювали 95%, то ці 5% би покривалися, і вони не хворіли за рахунок тих, які мають повну картину своєї імунізації, мають достатньо антитіл для того, щоб боротися з цією інфекцією. Тому, да, бувають таке. Але те, що ми щеплюємо дітей і щеплюємо дорослих і повинні мати дві інфекції, ми не забезпечуємо 100% гарантію, що не захворіє. Але забезпечуємо і даємо гарантію тому, що дитина чи доросла, якщо захворіє, то він не помре. Ми зберігаємо йому життя таким чином за рахунок щеплення. Пані Ірино, ще один момент. Скільки взагалі людина має мати щеплень? От, наскільки я розумію, є обов'язкове щеплення у 12 місяців, 6 років, а потім з 26 можна робити кожні 10 років. Ні, так? Це стосується дифтерії та правця. Це іменно захворювання проти дифтерії та правця, вони передбачені в національному календарі щеплень для дорослих. І проводяться за рахунок саме державного бюджету. Тобто є у нас в достатній кількості зараз вакцини проти дифтерії та правця для дорослих. Кожні 10 років треба їх повторювати. Що стосується кору, то всього нашим календарем передбачено два щеплення. Як було це сказано, це в 12 місяців і в 6 років. Так. Чи можна зробити якісь аналізи, щоб перевірити свій імунітет? Все ж таки, чи в тебе є свій природний імунітет проти кору, і щоб перевірити, чи були в тебе щеплення? Наприклад, якщо немає відомостей, втрачені. Так, це частіше ми бачимо серед дорослого населення, коли втрачені, загублені форми, які є свідком того, які проводилися щеплення протягом життя. І да, дійсно є такий аналіз, який проводиться, де на визначення, мета визначення кількості антитіл проти даної інфекції. Проводяться такі аналізи в приватних лабораторіях, на жаль, лише тільки. І, в принципі, доступ до них є, можуть визначити населення. Ну, останнім часом ми маємо можливість і в наші
обласний лабораторний центр. Так, вони мають можливість зараз здійснити ті аналізи, але якщо це робиться саме з метою діагностики титру, то це ну, десь якусь копійку надо, воно недорого, ну, можна це зробити. Ми з нашою службою спілкувалися, вони можуть це ну, з гарантією зробити. Далі б хотіла поговорити саме про щеплення. Будь ласка, пані Ірино, наявність вакцин у Сумській області. Яка кількість, можливо, якщо є фіксована цифра, і що це за вакцини? Що стосується КПК, тобто кір, паротит, краснуха, це дійсно, ну, у нас всі вакцини ефективні, всі вакцини відповідають стандарту. Тобто у нас хибних, поганих нема вакцин. У нас всі вакцини, які вони заходять на наш, в нашу країну, вони, ну, більш перевірок, ніж вакцина, жодний лікарський засіб немає. Тобто всі вакцини у нас ну, хороші, добрі, скажімо так. Що стосується КПК, то це бельгійська вакцина, яка, ну, бельгійська це вже само про себе. Якщо я не заперечую вживання і сама вакцинуюсь, ну, що стосується не так давно проти дифтерії правця, саме індійська вакцина була щеплена і нормально все принесла, дуже добре. А це бельгійська вакцина, вона добра вакцина і ну, боятися нема чого. У нас достатня кількість цієї вакцини, майже більше 40 тисяч доз. В той час, як для того, щоб покрити потребу цього року і першого кварталу наступного року, нам достатньо, ну, трошки більше 20 тисяч доз, тому зараз дуже виважене ну, рішення прийнято, до речі, з ініціативи управління охорони здоров'я нашої, в тому числі адміністрації Сумської області, Міністерством охорони здоров'я, виданий дозвіл на те, що вакциною КПК може бути щеплені групи епідемічного ризику. Тобто це ну, військові, це поліцейські, це медичні працівники, освітяни. До речі, ми відповідні листи направили на адресу департаментів та силових структур щодо можливості щепити групи ризику. Ми маємо достатньо сьогодні вакцини для цього. Тобто їм щеплення передбачено безкоштовно? Так, так. Передбачено безкоштовно. Стосовно процедури планових щеплень, коли щеплять дитину. Будь ласка, розкажіть, як це відбувається. Тобто, батьки йдуть в аптеку, чи можна це зробити в лікарні? Потрібен рецепт, не потрібен рецепт, будь ласка. Якщо це дитина, то всі діти отримують без винятку вакцину на безоплатній основі, тобто за кошти державного бюджету. Вакцини в усіх поліклініках є в достатній кількості, тому батькам для початку треба звернутися до свого дільничного педіатра чи сімейного лікаря, з яким вклали декларацію, чи якщо не вклали декларацію, то який по територіальному принципу їх наглядає. Звернутися після огляду дитини, лікар вирішує, якщо необхідно робити вакцинацію, огляд дитини, робить про це запис в медичній документації, батьки дають дозвіл обов'язково на проведення щеплення і в той же день проводиться щеплення. Після того, як зробили щеплення, 30 хвилин дитина перебуває під наглядом медичного працівника і тільки після цього може залишити медичний заклад. Якщо з якихось причин щеплення було пропущене, тут як відбувається процес щеплення? Якщо не зроблено зовсім жодного щеплення проти кору, паротиту і краснухи, то звертайтеся в поліклініку, робіть перше щеплення і з інтервалом 1 місяць робиться друге щеплення. Якщо з якихось причин зроблено одне щеплення, а пропущено той термін, коли вже треба робити друге щеплення, то не повторюється спочатку, а робиться друге щеплення з будь-яким з інтервалом. Важливо, які щеплення були до цього. Це вже вирішує там лікар, скільки треба інтервал між тим щепленням, яке було попереднє. Пані Ірина, якщо людина, наприклад, взагалі не мала щеплення, але вже досягла дорослого віку, як вона має щепитися, до кого звертатися? Може вона сама піти одразу в аптеку, придбати вакцину і потім прийти до лікаря, сказати, от я хочу зробити щеплення? Якщо нема достовірних даних щодо того, що вона не щеплена або вона не перехворіла
на кір. Тобто багато людей, ну, наприклад, мого віку, вони в свій час перехворіли на кір, бо тоді не було щеплень. І проти кору. Вони почались десь, пані Оксана, наприкінці 60-х я свій вік зразу раз і продала. Так? Але якщо нема достоменних даних про те, що людина перехворіла на кір або мала щеплення, не мала, то я думаю, що краще за всього спочатку визначитись з імунним статусом. А вдруг матінька щось забула, що може була хвороба на кір, то ми, наприклад, провели дуже інтересну таку роботу в одному з закладів області. Головний лікар прийняв таке рішення, виважене. Я вважаю, що це дуже гарне було рішення, коли одночасно було обстежено майже десь, ну, біля 500 медичних працівників, які бажали знати свій статус, вони обстежились, і більше 70% мали достатній захист від кору, тобто їм нема чого щеплити. Хоча багато з них не знали про те, вони були щеплені, чи хворіли, чи не хворіли вони на кір. І із 500 майже тільки 100 мали щепитися. Тому я вважаю, що краще зробити так, тобто визначитись зі своїм статусом, що можна зробити за місцем проживання, підійти до лікаря, він підскаже, як це зробити правильно. І після того вирішити питання щодо щеплення. Якщо людина відноситься до групи ризику, тобто це те, про що я сказала, то це робиться на безоплатній основі. Якщо до групи ризику не відноситься людина, то треба з аптечною мережею зв'язатися, процедуру замовлення зробити і після замовлення отримати вакцину. Ну, попередньо, безумовно, визначитись зі своїм лікарем, чи нема протипоказів. Протипокази дуже незначні, їх дуже обмаль, і то можна ще щепитися таким чином. Але обов'язково, коли йде в аптеку і купляє цю вакцину, то треба забезпечити холодовий ланцюг. Тобто температура від аптеки до, коли ми переходимо в лікувальний заклад, повинна бути від 2 до 8 градусів. Це може бути холодовий елемент чи сумка-холодильник, який можна отримати в лікувальному закладі, який надав рецепт на придбання даної вакцини. І в цей же день обов'язково в аптеці має бути виданий чек, і з чеком звернутися в лікувальний заклад, сумка-холодильник, вакцина, і в той же день проводиться щеплення. А після щеплення, чи є якісь рекомендації, якісь процедури робити, перевіряти свій імунітет в такому плані? Нічого абсолютно не треба робити, радіти тому, що захищено. Радіти. Ну, це радіти так, без фанатизму. Ви розумієте, про що я кажу? Зрозуміло. Стосовно вікових обмежень, чи вони є? Бо я, коли готувалася до програми, зустрічала різні цифри. Там щеплення не можна робити після 30 або взагалі не обмежено. Ваша думка стосовно цього? Не обмежено. Якщо людина не знає свій вакцинальний статус, то може зробити в будь-якому віці вакцинацію за власним дозволом, за власним рішенням. Стосовно вартості вакцини, яка вартість для людей, які не претендують на безкоштовне щеплення? Ну, цифри протягом року вони змінювались. Влітку, я знаю, і 200, і 300 гривень така, да, цифра звучала. До 300 гривень така цифра звучала. Це якщо щеплення проводиться в приватній клініці, де є вакцина, і де, а насправді вакцина десь біля 100 гривень коштує, якщо це придбавати її в аптеці. Ще один момент. В виданні 24 читала інформацію про те, що в Україні кожні 5-6 років фіксують захворюваність, спалахи захворюваності на кір. І це пов'язано, власне, з відсутністю щеплення. Будь ласка, чи погоджуєтеся з тим фактом, що кожні 5-6 років, і що це пов'язано саме з відсутністю щеплень? Будь ласка, ваша думка. Так, дійсно. І я хочу сказати, що раніше, коли ми мали... Раніше це мається на увазі десь 70-ті, 80-ті, 90-ті роки, коли ми мали досить високий вже поріг щеплення, що ми відсоток щеплення. Тоді ми такі хвилі рідше були, а зараз, враховуючи те, що у нас недостатній відсоток щеплень у дітей, дорослих, ми не знаємо часто вакцинального статусу, то ми маємо такі спалахи кожні 5-6 років. За умови того, що
ми зможемо щепити всіх на 95%, то ми можемо взагалі припинити циркуляцію вірусу, який спричиняє дане захворювання. Так, так є в багатьох країнах світу, майже декілька десятків країн світу вже поспіль, 3-5 і більше років не мають жодного випадку кору серед населення. Тобто вони вважаються країнами вільними від кору. На жаль, наша велика країна дуже розумних людей, ми поки не можемо про себе так сказати. І ми йдемо з антирекордом. Це дуже прикро. Стосовно дорослих людей, якщо про дітей зрозуміло, в принципі, є календар щеплення, обов'язкові щеплення, про дорослих, наскільки активно вони йдуть, роблять собі щеплення, якщо за умови, що не мали щеплення, будь ласка, пані Ірина. На жаль, дорослі частіше думають про щеплення своїх улюбленців. Тобто в мене є декілька пацієнтів, я з ними проводжу роботу, але вони в першу чергу хочуть від чумки щепити своїх собачок, а потім вже думають про те, що самим їм треба щепитися проти дифтерії та правця. Хоч як та ж собачка їх вкусить, то в першу чергу треба профілактику правця проводити. Тому, безумовно, в цьому напрямку нам теж необхідно і медичним працівникам, і засобам масової інформації працювати і налагоджувати таким чином роботи, щоб наші громадяни мали достатні уяви про необхідні щеплення, про те, що сьогодні вакцинація є, мабуть, найбільшим досягненням суспільної охорони здоров'я, мабуть, навіть всього людства. Це єдиний практичний механізм, який завдяки якому дійсно підвищилося термін життя. Тому, безумовно, необхідно дорослим теж. Сьогодні дорослі мають обов'язково щепитися проти дифтерії та стовпця, та правця, да, столбняка. Бо сьогодні, якщо, не дай Бог, буде епідемія дифтерії, то кір нам покажеться так, дитячим лепетом. Пані Оксано, у Львівській, Закарпатській областях через спалахи кору були закриті деякі школи. Чи є потреба таке робити в Сумській області? І скільки нам взагалі вірогідність того, що в Сумській області буде саме епідемія кору цього року? Епідемія кору в Сумській області, можна сказати, що також є. Вона нас тронула, це безперечно. З приводу закриття шкіл, так, дійсно, в західних областях, враховуючи те, що там нижчий відсоток вакцинації, і чим вони пояснюють віддаленістю, гірськими районами, і доступністю медичної допомоги, доступності щеплень, дійсно, там закриваються школи, вводяться карантинні заходи. В нас поки що така ситуація, що нам не треба цього робити. І я сподіваюся, завдяки тому, що ми маємо досить непоганий відсоток на сьогоднішній день, ми не прийдемо до таких кардинальних мір. Дякую. Дякую, пані Оксано. Дякую, пані Ірино, що завітали сьогодні до студії. Це була програма «Тема». Для вас в студії працювала Крістіна Члек. Побачимося на телеканалі «ЮАСУМИ».